До вбивства українського націоналіста Максима Шайки може бути причетна партія «Родіна». Про це заявила речник СБУ Марина Остапенко. Правоохоронці вже звернулися до Міністерства юстиції з проханням примусово зупинити реєстрацію партії і заборонити її діяльність як шкідливу для населення. Керівнику партії «Родіна» Ігорю Маркову закидають фінансування об'єднання «Антифа» і організацію вбивства. Нагадаю, саме під час зіткнень антифашистів та націоналістів в ніч на 18 квітня загинув український студент Максим Шайка. За інформацією СБУ, лідера родини Ігоря Маркова вже неодноразово затримували правоохоронці. Він був причетний до незаконного зберігання зброї та розповсюдження наркотиків. До обрання депутатом Одеської міськради керівник родини перебував у різних злочинних угрупуваннях, неодноразово затримувався органами внутрішніх справ та проходив у низці кримінальних справ. Зокрема, його неодноразово затримували працівники УБОЗу під час за незаконне зберігання вогнепальної зброї. А також за матеріалами інших кримінальних справ, Марков у період з 1995 року до 2003 входив до бойового крила одного із злочинних угруповань та був причетний до розповсюдження наркотиків у розважальних закладах міста Одеси.